Біля лінгвістичної гімназії яблуко ніде впасти. 1 вересня зібрало школярів. Усі скучили за навчанням офлайн. За парту. Бо коли онлайн, то і очі портяться, і потім голова болить. А якщо то і друзі побачиш, і краще будеш вчитися, більше буде мотивації. Ми хочемо дуже подякувати нашим Збройним силам України і цілій країні за те, що ми маємо можливість тут стояти і взагалі вчитися. Я думаю, персонально для мене це можливість майбутнього. Відчуття трохи безпеки, що я нарешті можу зустрітися зі своїми однокласниками, поспілкуватися. І навіть якщо буде якась небезпека, буде тривога, то ми все одно зможемо бути разом і провести цей важкий час разом. Потрібно триматися разом, вірити в сили ЗСУ, в наші сили. Та продовжити рухатись далі. Перше під час війни, без звичних урочистостей та лінійок, але з радістю та гарним настроєм. Інструктаж з техніки безпеки та поведінки під час повітряної тривоги для початку. Адже всі учасники освітнього процесу мають бути готові. Щойно провела інструктаж із учнями. Не мають знати, як вони мають діяти в будь-якому місці, де б вони не були, в місті школі чи то навіть в місті, як вони мають діяти під час повітряної тривоги. Ну і, звичайно, зважати на того, хто поруч. Вчитель відповідає за всіх, але все-таки дружнє плече має бути поруч. Вони мають бачити, що той, хто поруч, друг, подруга, що з ним все гаразд, він спустився також в сховище, що з ним все добре, немає ніякий, ну там цукор може впасти, чи погано буде запаморочення. Тобто ще додаткова така безпека. Після інструктажа у всіх класах година спілкування з класним керівником. У вас буде таке завдання – відповісти на таке питання. Як ви пережили ці важкі місяці війни? Що знаєте про наслідки війни? Яка територія охоплена воєнними діями? Про яких героїв ви знаєте або чули? Ким захоплюєтесь? Можливо, хтось із ваших родичів, близьких чи друзів є на фронті? Що знаєте про дітей, які допомагають ЗСУ, які волонтерять, чим ви особисто, можливо, допомагали в часі війни? А я точно знаю, що допомагали багато з вас. Ходила в «Дельфін» зі своїми подругами. Ми гралися з дітками, малювали. Також їм допомагала морально, так як вони бачили всю війну, вони вже почали розуміти, що це таке. Вони кожен день дуже переживали, вони питали у мене такі питання. Я їм постійно відповідала на них та допомагала їм це пережити. У цей важкий час випускники усвідомлюють свою відповідальність перед суспільством, адже їм ще Україну розбудовувати. 11 клас, пам'ять, останній рік в школі. Думаю, всі хотіли якось цей рік запам'ятати. От. Він для нас досить важливий, так як після цього ми війдемо в доросле життя і потрібно зробити немаленький крок. На нас зараз падає неймовірна відповідальність. Ми маємо якнайдужче, якнайсильніше вчитись, щоб ми могли відбудувати нашу країну, оскільки можна побачити цю війну ще з позитивного боку. Так, багато розрухи. З іншого боку, у нас є позитив, що ми можемо з нуля збудувати, що буває частіше набагато легше, ніж відбудовувати щось чи покращувати якісь субстанції, що в нас є. Уроки по 40 хвилин, дві зміни – так оптимізували освітній процес у гімназії. Тішить, що вдалося у цьому закладі забезпечити навчання для всіх учнів і щодня. У нас всі школи будуть працювати, дітки підуть в перший клас, там і дошкільні навчальні заклади. Ну, в різний час, щоб ми були там в 8:30, в 9 годин, щоб не було всі в один час, але всі школи будуть у нас працювати офлайн. Це значить, що будуть стаціонарно вчитися, очна форма навчання. Якщо будуть якісь інші рішення там на рівні адміністрації області, чи рішення будуть Ради оборони, ми вже будемо тоді, звичайно, будемо керуватися цими рішеннями. Кожен навчальний заклад повинен мати складену угоду, і комісія погоджує, що це найпростіше укриття, чи це
підвальне чи напівпідвальне приміщення. У нас кожен заклад має такі угоди, чи з ОСББ, чи з найближчими, значить, будинками, в яких є такі приміщення. Навіть можуть бути, як, напевно, ви знаєте, є такий термін, як дві стіни, може бути придатний перший поверх приміщення, там, де є двійна стіна, що там найпростіше укриття, можуть перебувати діти і там. Не всі школи мають можливість облаштувати безпечні приміщення на випадок повітряної тривоги. Тому навчальні заклади можуть за угодою використовувати сховища та укриття у радіусі 500 метрів.